про головне – події в Харкові та області 12 серпня. Комендантську годину відсьогодні значно посилили на окремих територіях Харківщини. З 5 вечора до 9 ранку тепер заборонено перебувати на вулиці у частинах Липецької та Дергачівської громад під Харковом. Такі ж обмеження запровадили у десятках населених пунктах Куп'янського району і частинах Вовчанської та Борівської громад. Начальник облвійськадміністрації Олег Синігубов пояснив, зміни торкнулися понад сотні населених пунктів у прикордонні та поблизу лінії фронту. Це необхідно, аби цивільні не заважали роботі військових. Також обмеження можуть спонукати евакуюватися людей, які не бажають виїжджати з небезпечних територій. Наразі динаміка атакувальних дій РФ на півночі Харківщини є сталою. Зокрема, у Вовчанську окупанти перегруповуються, розповіли в оперативно-тактичному групуванні військ Харків. Підтверджених змін лінії фронту не відзначив і Американський інститут вивчення війни. А от на Куп'янському напрямку, за даними аналітиків, війська РФ просунулися на захід від Новоселівського. Напередодні про захоплення загарбниками території в цьому районі інформував проєкт Deep State. Офіційного підтвердження цієї інформації Генштабом немає. Шахрайський кол-центр, учасника якого ошукали громадян Латвії на майже 11 мільйонів гривень, накрили в Харкові. Аферисти, розповіли в офісі генпрокурора, пропонували іноземцям вкласти гроші у криптовалюту чи акції та заробляли на відсотках. Для переконливості навіть створили сайти та псевдотрейдингові платформи. Організатору та чотирьом спільникам обрали запобіжні заходи. Особи ще трьох встановлюють. Сьогодні одна з ночей, коли можна спостерігати пік зорепаду Персеїди. Якісь прилади для споглядання найвидовищного метеорного потоку року не потрібні. Харківський астроном Володимир Кажанов радить дивитися на схід і північ небосхилу і не виглядати проліт зірки над горизонтом, де можуть бути хмари та атмосферний пил. За сприятливої погоди за годину можна буде загадувати до сотні бажань. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.